Мої вітання. Вівторок, 5 лютого, на годинку час новин, тож наша команда підбиває підсумки дня. Мене звуть Олег Соловкін. От головні теми випуску. Річки на Люздорській дорозі та ажіотаж у бюветах. Через прорив водопроводу без води лишилися три райони міста. Дома не приготують ні помитися, ні посуду помити. Ростуть тарифи, ростуть ціни. Цього року продукти харчування можуть подорожчати щонайменше на 15%. Світова ціна на зерно буде потрошки зростати. Загроза для мерії. Експерти з'ясували, наскільки ненадійний схил під Думською площею та чи існує ризик суву. Зараз під Думою ті підпорні стінки, які є, вони в більшості своєму ветхі. Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, 500 000 мешканців Одеси залишилися без води. Усе через прорив човунної труби на Люздорській дорозі. Упродовж доби спеціалісти «Інфоксводоканалу» намагалися усунути аварію. Спочатку довго не могли дістатися прориву через незаконний білборд, потім шукали безпосередньо місце течії. Про потоп на Люздорській та ажіотаж у бюветах. Олександра Ченкова. Далі. Більш ніж за добу на Люздорській дорозі утворилася справжня ріка. Тож комунальникам довелося перекрити водопостачання в трьох районах міста – Приморському, Київському та Малиновському, окрім Ланцелища. Тож без води залишилося 500 000 одеситів. Ну а як може бути без води? Звісно, плохо. Без води дуже плохо. Ну вона не так давно відключили. Вчора ще вода була, сьогодні відключили. По-всякому, в принципі, буває. Прорив стався 4 лютого о 12 годині у місті під рекламним щитом. Приступити до аварійних робіт не могли протягом 10 годин. Саме через білборд, який, до речі, був встановлений без узгодження «Інфоксводоканалу», просто над магістральною водопровідною трубою. Мы оперативно же сразу уведомили компанию «Евроборд» о том, что необходимо данную конструкцию срочно убрать с района прохождения наших водопроводных сетей. Однако, к сожалению, эта проблема не так оперативно решалась, как хотелось. И только благодаря содействию городских властей, руководству города, управлению рекламы мы обратились к ним, сразу же получили поддержку. Рекламное агентство, яке встановило «Білборд», в свою чергу від коментарів відмовилося. Тим часом спеціалісти вели розкопки всю ніч. Роботи продовжилися і вдень. Виявити місце поломки не могли протягом декількох годин. Коли ж його знайшли, досить довго не могли закрити засувки. Адже їм, як і трубам, більше 100 років. Цей трубопровід в Одесі будувався ще бельгійцями. Процес затягнувся й через те, що на цьому місці роботи ніколи не проводилися. Тим часом одесити активно почали набирати воду у будь-якій ємкості. Тож біля бюветів утворилися довжелезні черги. Незважаючи на те, що «Інфоксводоканал» підвозив воду до усіх районів міста. Більше часу чекали. Стоїмо ще далі, продовжуємо, що там дуже багато людей. Дома не приготують ні помитися, ні посуду помити, собачку помити після гуляння. Що стало причиною аварії, фахівці наразі сказати не можуть. Втім, візуально водопровід не є зношеним. Тепер пошкоджену трубу планують ізолювати та відключити від загальної системи. Та продовжать її ремонтувати вже після відновлення подачі води. Через це мешканцям будинку поблизу на деякий час також вимкнуть водопостачання. Олександра Ченкова, Дмитро Буровецький, Перший міський. Вестерн по-любашівськи. Підозрюваний у вбивстві 37-річний чоловік намагався втекти від поліції на коні. Чоловіка шукали понад рік. Восени 2017-го під час застілля він кинувся на приятеля із ножем, а потім добив його каменем. Зловмисника знайшли в одному із сіл Любашівського району. Щойно він побачив копів, сів на коня місцевих мешканців та кинувся у бік правоохоронців. Ті, у свою чергу, почали стріляти гумовими кулями. Одна з них потрапила у тварину, інша – в голову вершнику. Обом надали медичну допомогу, а от чоловіка згодом під конвоєм госпіталізували. В подальшому вказану особу було затримано, та в теперішній час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою.
А от в Одесі затримали чоловіка, який кинувся із ножем на пасажира в салоні тролейбусу. Нетверезий громадянин почав сваритися із незнайомою жінкою через багаж, який нібито йому заважав. У конфлікт втрутився родич пасажирки. Проте агресивний чоловік схопився за ніж та вдарив першу ж людину, яка потрапила під гарячу руку. Розлюченого зловмисника обезброїли на місці та передали копам. А от пораненого 31-річного пасажира доправили до лікарні. Продукти харчування цього року подорожчають на 15%. Такі прогнози висловили столичні економісти та аграрії. Додадуть у ціні майже усі групи продуктів, але найбільше це стосується овочів. Це пов'язано із кількома причинами – від нестачі робочих рук в аграрній галузі до підвищення тарифів. Тож, наскільки платитимемо більше – дивіться у матеріалі наших столичних колег. У 2019-му насамперед треба чекати на збільшення вартості борщового набору на 20%. Рекордсменом, на думку експертів, цього року буде картопля. Вона подорожчає щонайменше на чверть. Водночас м'ясо та молочка підскочать у ціні на 10%, хліб на 17%. Зростання буде відбуватися на фоні того, що вартість зерна, якщо в принципі все буде йти так, як зараз йде, світова ціна на зерно буде потрошки зростати, не суттєво, але підніматися, і вартість хліба також буде зростати. В Асоціації фермерів України додають, що підвищення цін на продукти харчування не оминути. Основні причини – підняття тарифів на електроенергію та перерахунок зарплат працівникам галузі. Також аграрії бідкаються на дефіцит робочих рук, адже українці найчастіше їдуть працювати до сусідніх країн за більшу зарплатню. Є велика проблема і у цих дрібних виробників, і у середніх виробників, що на весну потрібна для овочівництва значна частина робочих рук людей. Вони знову збираються їхати туди. Ми ще не знаємо, що буде на осінь. Зараз великий ліміт, великі обмеження робочих рук тих господарств, які займаються овочівництвом. Також цього року підходить термін виплат зовнішніх кредитів, взятих Україною переважно у 2014 та 2015 роках. Тож уряд планує збільшити надходження до бюджету, в тому числі за рахунок податків на продукти харчування, кажуть економісти. Рост налогових поступлень можливий в двох случаях. Либо у вас росте економіка, либо у вас увеличуються ціни. Об'єм денежної маси. Других варіантів не буває. Втім, не всі продукти харчування будуть дорожчати. Минулого року в Україні на 6% здешевшала гречка. У 2019-му, за прогнозами експертів, зменшиться в ціні лише пшоно. Володимир Гросул та Тамара Дмитренко, перший міський Київ. В Одеській області розпочалася реєстрація абітурієнтів на ЗНО-2019. Вона триватиме із 5 лютого до 25 березня. Фахівці очікують, що цього року на Одещині документи подадуть близько 17 тисяч учасників. Бажаючі, як і раніше, можуть здати ЗНО щонайбільше з 4 предметів. Зазначу, основна сесія розпочнеться 21 травня тестуванням з математики. За 2 дні складатимуть українську мову та літературу, після іноземні мови, фізику, історію України, біологію та географію. А завершиться основна сесія ЗНО цього року 13 червня тестуванням з хімії. Риба або м'ясо, пюре або риси з овочами, салат або фрукти. Чиновники задоволені проміжними результатами пілотного проєкту «Шведський стіл для школярів». Його на початку року запустили у Європейському ліцеї та у 125-й школі. Учень може самостійно вирішувати, з чого складатиметься його обід. Меню із переліком страв кухарі формують заздалегідь, радячись із батьками. Якщо пілотний проект шведського столу покаже себе добре, то його можуть запровадити в усіх загальноосвітніх закладах міста. Батончик вибрав і картошку, і що вибрав, булочку, а потім що? Мясо, кефір, це твій? Так.
домой. А как желешка? Желе тоже вкусное. Вкусное? Да. Молодцы, приятного аппетита. Когда родители сейчас увидели существенные изменения в качестве еды, многие уже, как дети, те дети, которые не питались в школах, а шли домой, уже родители, видя качество, сарафанное радио работает, передают родители друг другу о том, что это все вкусно, современно, очень, очень замечательно. Поэтому количество детей, которые питаются в школах, возрастает. Ну і ще одна новація для школярів – це вендингові автомати. Аби старшокласники в їдальні не стояли в черзі, свій обід вони можуть придбати через спеціальну машину. Усі страви та напої вже усередині, а за бажанням учня їх можна підігріти. Сам процес займе декілька секунд. Якщо ж дитина розраховується карткою, повідомлення про склад її замовлення надійде на телефони батьків. Есть вторые блюда, есть снеки, есть соки, есть салаты. Вот мы сейчас изучаем спрос. Сама процедура выдачи горячего продукта занимает в среднем от 50 секунд до минуты. Обычного снека занимает 10 секунд. Пільговиків стає менше, але сума виплат збільшується. Одеситів, які мають право на соціальну допомогу, порівняно із минулим роком стало менше. А пов'язано це зі змінами у законодавстві. Зараз виплати отримують на 11 тисяч містян менше, ніж минулого року. Загалом 39,5 тисяч. Серед них – інваліди війни, учасники бойових дій та сім'ї загиблих. Натомість через зростання тарифів зростає і загальна сума виплат. Цього року одесити отримують в рамках пільг більше 220 мільйонів гривень. Це майже на 60 мільйонів більше, ніж позаминулого року. Окрім пільг, існує і програма субсидій, за якими радять звертатися усім малозабезпеченим громадянам, зокрема і тим, що втратили права на пільги. Ті, хто втратив право на пільги, вони також, як і всі інші, можуть звертатися і призначати субсидію. На протязі минулого року тричі були змінені порядки призначення субсидії. На сьогодні це більш адресна допомога, і при призначенні ми враховуємо майнову складову для сім'ї. Тому також, як і по пільгах, кількість субсидіантів зменшується. Будівля Одеської мерії під загрозою суву. За результатами експертиз, схил, який розташований прямо під Думською площею, не надто стійкий, тож існує ризик обвалення. Чиновники про це знають, кажуть, зараз вже підготували документацію, необхідну для початку укріплювальних робіт. Проте, коли це станеться та скільки коштуватиме, поки що не говорять. Тему продовжить Дана Заболотна. Про те, що мерія от-от сповзе вниз, експерти, звичайно, не говорять, бо ситуація не критична. Але схил під історичною будівлею ненадійний. І про це свідчать показники стійкості. Тобто вірогідність сувів тут є, і цьому є багато причин. Зараз під Думою ті підпорні стінки, які є, вони в більшості своєму ветхі. Ті будинки, які коли-то експлуатувалися, зараз безхозні. К тому же идет бесконтрольный сброс воды с территории бульвара, с территории, скажем, литературного музея. Бесконтрольный сброс воды на эту территорию. Степень устойчивости близко к единице. Чуть больше, чем единица. То есть это нам недостаточно. Но по нормам мы должны иметь гораздо больше. Аби укріпити схили та саму будівлю мерії, спеціалісти радять спочатку провести низку робіт. Йдеться про нову систему водовідведення та облаштування дренажу. За підрахунками, все можна зробити за рік. Ми повинні цими сваями прорізати слабу прослойку, предотвратити можливість скольження ползневого склону по вот этой вот по маслу, можна так сказати. Ну и поверху, конечно, эти сваи все объединены железобетонным ростверком, создавая одну единую целостную бетонную противоползневую конструкцию. Чиновники, в свою чергу, кажуть, що всі експертизи вже проведені, навіть оформили необхідний пакет документів. Проте сказати, скільки коштуватиме укріплення схилу, поки що не можуть. Мы провели расчет устойчивости склона, подкорректировали документацию, и вот на сегодняшний день у нас уже есть готовая экспертиза по самой мерии, а также подготовлена проектная документация по строительству дренажной системы по склону и подпорных стен.
Історичну будівлю Одеської мерії звели ще у 1837 році. Спершу тут розташувалася біржа, але останні сторіччя у пам'яті архітектури працюють міські чиновники. За весь час схил декілька разів укріплювали, але капітальних робіт або ремонтів існуючих споруд не проводили. Дана Заболотна та Дмитро Бондаренко, Перший міський. Дівчина, кактус та котеня. На розі вулиць Новосельського та Спиридонівської з'явився новий мурал. Одеські художники намалювали на стіні житлового будинку два вікна. В одному вони зобразили кактус, а в іншому – сплячу дівчину та котеня, яке бавиться із її косою. Художники кажуть, із проханням прикрасити стіну будинку до них звернулися місцеві мешканці. Після цього відразу створили ескіз, а на сам малюнок витратили всього один день. За словами авторів, подібними малюнками вони намагаються покращити міське середовище. Саме головне согласування – це прохожі і люди, які живуть в цьому домі, тому що ми це робимо для них. Але, звісно, головний критерій – це не навредити. Тобто ми стараємося, не стараємося, ми не рисуємо на пам'ятках архітектури, тому що це лишнє. Їх потрібно ремонтувати, а не обрисовувати. Вот. А так, звісно, це стіни, які облюбовали розклейщики об'явлений, реклама закладок і прочі речі. От ми їх стараємося вернути в городську середу. Таким став цей день. Ну а завтрашній буде кращим. Розмальовуйте життя, додавайте фарб і до побачення.